Новые гости в студии. Виктор Галасюк, радикальная партия. Пожалуйста. Дякую. Виктор Галасюк. Шановні колеги, це все дуже важливо, але я пропоную, щоб ми говорили зараз про самі важливі речі. Що сьогодні є найважливішим? Сьогодні в Україні майже 2 мільйони безробітних, декілька сотень тисяч переміщених осіб. Половина держави живе на 2 тисячі гривень на місяць. При цьому ціни на ліки, на бензин, на товари зросли майже вдвічі. Чому? Тому що ми прив'язані до курсу долару, тому що ми прив'язані до імпортних товарів. Тому давайте зараз говорити про головне, про ті реформи, які ми робимо вже сьогодні і будемо робити з випередженням до того, що ми записали в коаліційній угоді, для того, щоб це виправити. Що зараз треба робити? Ми будемо наполягати, щоб це було включено обов'язково в бюджет. Це створення програми тимчасової зайнятості. Бо, розумієте, не можуть ті переміщені люди жити на 400 гривень на місяць. Треба нам сьогодні комплексно запускати маховик розвитку нашої економіки. Треба будувати інфраструктуру. Треба, починаючи від будівництва доріг і закінчуючи тимчасовими роботами, людям давати можливість... Я, наскільки розумію, від правительства в 2015 році будівництва доріг не буде. Слухайте, так зачем нам это сейчас провозглашать? Тому що ми зараз формуємо бюджет. Тому що значить не буде? Подивіться коаліційну угоду. На денег не. Так, слухайте, дивіться ще раз, я вам кажу. Що таке програма дій уряду? Невід'ємна частина є коаліційна угода. Що значить немає грошей? Давайте говорити серйозно. Давайте говорити серйозно. Дійсно, держава сьогодні має дуже малий інвестиційний ресурс. Але ми кажемо про те, і ми будемо на цьому наполягати, що в тому числі за рахунок додаткової емісії, в тому числі за рахунок деофшоризації економіки... Міжнародний валютний фонд проти емісії. Пане Савіку, ще раз, дозвольте я закінчу свою думку. Ну, проти він емісії. А як ви будете це робити? Секретно? У нас український уряд і українська коаліція. Тому ми будемо дослухатись до рекомендацій Міжнародного валютного фонду, але в нас є колосальні внутрішні резерви. В тому числі деофшоризація економіки, яка закладена за нашим наполяганням в коаліційну угоду. В тому числі деолігархізація, бо ми будемо послідовно відстоювати позицію, ми будемо підвищувати податковий тиск на сировинних олігархів, на видобуток нафти і газу і знижувати оподаткування на фонд оплати праці для громадян на зарплати. Бо насправді це дозволить отримати додаткові надходження до бюджету. Оскільки в нас сьогодні ще одна чи дві економіки в тіні, і ми маємо про це зараз говорити, а не про те, що ми маємо на 10% урізати витрати. Це нас не врятує. Це нас жодним чином не врятує. Я думаю, що і колеги по коаліції, і уряд це розуміють, що сьогодні ми шукаємо ті механізми, і в тому числі ми будемо їх закладати в бюджет, які дозволять нам запустити відновлення розвитку української промисловості, захист українського товаровиробника. Більш того, я ще раз наполягаю на тому, що включено в коаліційну угоду дуже важливі елементи державної підтримки економічного розвитку. Кредитна експертна агенція, яка має кредитувати підприємства, щоб українські товари продавалися в Європі, щоб ми переорієнтувалися реально на європейські ринки, а не так, як зараз. Україна географічно є Європа, а економічно ми в Африці знаходимося, бо в 5 разів менше ВВП на душу населення, ніж в Європі. Ми в 2 рази відстаємо від Білорусі за рівнем ВВП на душу населення. Так от для того, щоб це виправити, жодним чином ми це не виправимо за рахунок того, що нам дає МВФ борг. За рахунок того, що нам дає МВФ, ми зможемо пережити зиму. І це треба робити. А для того, щоб нам відродити власну економіку і забезпечити нормальне життя громадян, щоб були і зарплати, щоб були з них пенсії, те, про що говорили, то для того потрібно відродити власну промисловість, виробництво, запровадити високі технології в освіті, в державному управлінні. Пане Вікторе, заради Бога, вибачте, можна... Віктор Галасюк, председатель комітету по питанням промисловій політики.